класу «Гастритоп. Гармонія травлення». Мої вітання! З вами Марина Шевлюга і до вашої уваги прогноз погоди в Україні на четвер, 28 липня. Спонсор показу «Гастритол». «Гастритол. Гармонія травлення». 28 липня 988 року відбулася надважлива подія в історії української державності. Князь Володимир Великий провів хрещення Київської Русі. Зібравши усіх на берегах Дніпра, він промовив: «Боже Великий, що сотворив небо і землю, поглянь на нові люди свої, дай же їм, Господи, узнати Тебе, істинного Бога, і утверди в них віру правдиву і незмінну». З тих пір розпочалася епоха сильної духовної християнської держави, а погодні деталі почуємо за мить. Жодна область не залишиться без уваги дощу на Західній Україні. Сіру дощову днину на території від Волині і до Карпат розбавлятиме ще й сонечко. Вночі стовпчики термометрів сягнуть плюс 17, вдень покажуть до плюс 30. Сонце з дощем завітають у парі до сходу України. Втім, вони на території від Донеччини і до Харківщини ненадовго. Температура повітря вдень становитиме 28 градусів, вночі ж до 16, звісно, вище нуля. Дощ моруситиме і на півночі України. Територію від Житомирщини і до Сумщини пригріє і сонце. Вдень синоптики прогнозують до плюс 28 градусів, вночі ж до плюс 16. Волого буде і на території більшості областей центру України. Сухою та осліпленою сонцем залишиться Кропивницька область. Щодо температури повітря, то нічні плюс 16 змінять 30 градусів спеки в день. На півдні України переважно сухо та сонячно, а от Запорізьку область та Сімферополь омиє невеликий дощ. За словами синоптиків, денний максимум становитиме плюс 33 градуси, нічний мінімум – плюс 19. У столиці України утримається дощова погода, втім по калюжам стрибатимуть сонячні промінці. Нічні ртутні стовпчики опустяться до плюс 18, денні піднімуться до плюс 27. Таким буде четвер, 28 липня. Незважаючи на погоду за вікном, дбайте про погоду в колі ваших рідних та близьких. Щастя вам і до нових зустрічей! Спонсор показу «Гастритоп. Гармонія травлення».